Духмяний та прямо з печі. У Дніпрі в одній із пекарень випікають хліб для захисників та переселенців. Кажуть, так наближають перемогу України. Злагоджено працюють з перших днів війни. Про ще один бізнес Дніпра, який підтримує українську економіку. Далі Вікторія Вахрушина. Хліб гречаний та пшенично-житні. Зранку до вечора хлопці та дівчата замішують тісто, випікають буханці та розвозять тим, хто цього потребує. Організував роботу дніпровський бізнесмен Олександр Хворост. У пекарні, що на робочій, було обладнання, швидко знайшлися і працьовиті руки. І хоча волонтери без пекарського досвіду, але кожну хлібину готують з любов'ю. Біжало буквально огромне кількість людей. І зараз ми всі вместе тут вот стараємося працювати, робити хліб. Професіональних пекарів тут немає. Це всі ребята, які там буквально перший-второй раз в житті випікають хліб. Долучилися до пекарської справи не тільки дніпряни. Дмитро родом з Харкова. Але через обстріли змушений був покинути місто та знайшов прихисток у Дніпрі. Із соцмереж дізнався, що потрібні волонтери в пекарню і прийшов допомагати. Хоча хлопець за фахом інженер, із задоволенням вчиться новому. Це така відповідальна робота, яка відволікає від тяжких думок. Тому що мої батьки в Маріуполі були. 3 дні назад вони змогли виїхати звідтіля. Тому я кожен день з ними спілкуюся, питаю, як в них діла. А ця робота мені допомагає морально, моральні станції підтримувати. Хлопець ділиться секретами приготування запашного гречаного хліба. Хліб гречаний, тобто це як пшенична мука з додаванням гречаної муки, яку ми особисто мелимо. У нас є невеличкий електричний млин. Температура верхнього нагріву 245 градусів. За це всім, а знизу він нагрівається до 225. У такому режимі він з додаванням пари для скоринки. Він готується 20 хвилин. Сировину для хлібу закуповують самі, привозять і волонтери. Пані Тетяна одна з перших долучилася до доброї справи. Каже, допомагають всією родиною. Чоловік з дітьми купує борошно, а вона пече хліб. Виробництво хліба – це довгий процес. Так не робиться з стола. Він повинен розстоятися, постояти. Хоч якоюсь малою частинкою, хоч чимсь самим мінімальним, але треба допомагати. Разом ми переможемо, інакше ніяк. Щодня волонтери випікають від 80 до 160 хлібин. Ще гарячими їх доправляють військовим у частини, на блокпости, у шпиталі та переселенцям у волонтерські центри. Смакували духмяний хліб Вікторія Вахрушина, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».